Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Слава Україні вам, пане Анатолію, дякую, що завітали. От тут, знаєте, перше питання, враховуючи, що ви фахівець саме з РЕП, чи відрізняються засоби боротьби для дронів і для морських дронів? Ну, знов таки, з огляду на те, якими каналами комунікації використовуються ті типи дронів. Вони якісь особливі от у морських дронів порівняно з БПЛА? Є певні зміни, які дозволяють працювати це на водній поверхні. Тому що, якщо ми кажемо про наземні дроні, якщо кажемо про надводні дрони або підводні дрони, то є різні деякі комплектуючі, які змінюють принцип роботи, але не суттєво, тому що загальна практика, вона розповсюджена радіоволна, вона однакова. А чи є в Україні, от у випадку чого, якщо Росія таки там досягне якогось результату у створенні морських дронів, що протиставити? От на, я так розумію, що РЕБи ж вони мають бути в нас там десь на узбережжях, на воді стояти? Тут знов таки повертаємося до того, що є реальна потреба розбудови загальної системи радіоелектронної боротьби, яка би могла би захистити не тільки берегову частину, а й повітряну частину і взагалом територію України в цілому. Тут треба розуміти, що треба працювати в різних напрямках, тобто це і придушення каналів зв'язку, і придушення каналів навігації, і можливість створення певних завад, які би заводили так би мовити, спуфінг, які би зробили підміну координат. Це дуже, до речі, буде допомагати в боротьбі, наприклад, з надводними дронами. Тому насправді напрямків дуже багато. І якщо казати безпосередньо про українську можливість, то за радянських часів в Україні був повний цикл виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Наразі нам це треба поновлювати і якомога швидше і оперативно. Ну, а те, що ми маємо зараз, от на якому ви б там оцінили, я не знаю, по 10-бальній шкалі, на якому ми рівні зараз? Якщо казати безпосередньо про придушення каналів навігації або те, що було раніше застосовувалось, то ми насправді у нас є доволі достатньо техніки. Якщо казати про нові виклики, це ці так звані канали комунікації для БПЛА дронів, тобто те, що йде в іншому сегменті діапазону частотному, то тут нам треба дуже багато працювати. Насправді, у нас є напрацювання, ми йдемо в цьому напрямку, але знов таки тут треба потужно йти і якомога скоріше. А на секундочку відволічемось на мапу повітряних тривог, там є певні зміни. От бачите, на Харківщині повітряна тривога скасована, натомість, бачите, з'явився оголошений режим повітряної тривоги на Херсонщині. Будь ласка, не ігноруйте ці повідомлення. Нагадаю, що Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, гість нашої студії. І ми говоримо про те, що Росія намагається нас догнати в створенні морських дронів. От, до речі, стосовно того, цієї фрази про те, що намагається нас догнати, на якому ми зараз рівні, от як Україна в цьому питанні, от створенні у цих малюк Sea Baby, у нас є морський дрон? Ну, вибачте, ми за цей потужний рік Росія втратила велику кількість кораблів завдяки цим дронам. Тобто це показник того, що в цьому напрямку ми відпрацювали гарантовано на 100%. І щоправда, нам є куди ще рухатися. Про те, куди нам ще рухатись, от що нам потрібно, які нам країни можуть цьому допомогти, ну, з кого брати приклад, або хто може там потенційно бути постачальником подібних засобів для нас? Ну, насправді, нам потрібні високі технології. Це радіоелектронні системи, комплектуючі, які виробляються в країні. Країнах типу Тайвань, Корея, Сполучені Штати, Японія. Тобто насправді нам потрібно комплектуючі. І в даному випадку, якщо казати про на кого рівнятися, у нас є зараз прекрасна можливість створити системи і засоби, які будуть в подальшому на багато років сучасні. Тому в цьому напрямку нам треба збільшувати власне виробництво за рахунок власних можливостей. У нас є можливості ці, у нас є гарні інженери,
Щоправда, їх треба більше. У нас є гарні розробники, які пропонують доволі прикольні, круті ідеї, які в подальшому будуть просто здивовувати всіх. І насправді, про що я постійно кажу, що у нас є зараз можливість об'єднатися українським всім виробникам і створити продукт, який ми в подальшому зможемо продавати по всьому світу. Тому що, якщо казати, наприклад, за використання тих самих FPV-дронів, то раніше, якщо, наприклад, була загроза для певних осіб в виді снайпера, то зараз це може бути людина, яка сидить за 14 кілометрів і просто управляє FPV-дроном. От ми про до FPV-дронів ми зараз повернемось. Я хотів би ще запитати, так, враховуючи те, що Росія зараз нас намагається нас догнати в цьому питанні морських дронів, маю на увазі, а де їм брати комплектуючі, де вони будуть це брати? Чи є от доступний для них ринок для створення такої техніки? У них є Китай, яким активно достатньо допомагає. У Китаї доволі потужна напрямок в цьому розвинутий. І є можливість робити обхід санкцій. Це насправді є теж проблема, тому що деякі певні компоненти, якісні компоненти, є не в Китаї. Зрозуміло. Добре, от повертаємося до теми FPV і дронів камікадзе. У Міноборони допустили до експлуатації нові зразки так званої окопної РЕП. Про це армія інформ повідомив заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк. За його словами, відомство завершило тестування засобів радіоперешкод, розроблених вітчизняними підприємствами. Вони підтвердили свої тактико-технічні характеристики в умовах наближених до бойових. І далі залишається процес реєстрації для постачання в Збройні Сили України. Ну, я так розумію, що там не тільки реєстрація, там ще є оце цікаве слово кодифікації. Скільки от за вашого досвіду це займає цей процес, наскільки довго? Тому що я наскільки пам'ятаю, що у нас спрощена вже процедура постановки на озброєння в Міноборони. Ну, у нас наразі спрощена процедура постановки на озброєння. Так, там спростили деякі умови, спростили потребу в надання деяких документів, але все одно це потребує певного напрацювання в технічній документації, в проведенні певних випробувань. Щодо кодифікації, то це так званий код доступу до експлуатації, який отримується код НАТО, і можливо його закуповувати Збройним силам України по прямим контрактам. Тобто це компанія, яка отримує код доступу, такий кодифікацію, вона може постачати Збройним силам напряму по контракту. Тобто, скільки вже... от часу проходить зазвичай оцей процес кодифікації? От термін є якийсь конкретний? За гарними, так скажемо, умовах 45 днів, за негарних можна і 3 роки. Отак. Це в умовах війни, бачите. Ну, є над чим працювати, власне. Давайте про окопні РЕБи. Що це таке? Як він працює? Він перехоплює чи він глушить дрон противника? Дивіться, так звані FPV використовуються сигнали управління, телеметрію і відеосигнал. Це допомагає пілоту керувати цим FPV-дроном і уражати безпосередньо, виконувати задачі. При наявності так званого окопного РЕБу, це система, яка створює заваду на певній відстані, і оці канали перебуваються. Тобто вони створюються завада, і пілот втрачає зв'язок з дроном, і він просто впадає. Тобто, пояснити просто нашим глядачам, умовно кажучи, це от приблизно, я так розумію, така коробочка, як от ноутбук, там приблизно от такими розмірами, так? Ну, трохи більше. В залежності від каналів, діапазонів, які вона пригничує, і в залежності від потужності цього засобу. Тому що починаючи від невеликого такого от ящичку, це може вирости в велику машину, наприклад, на базі. Умовно кажучи, от ящичок, як там ноутбук або два ноутбуки. Наскільки він здатен допомогти нашим військовим? На яку відстань, які дрони він може глушити? Ну, у нас є розробки, які дозволяють нам з невеликим ящичком робити захист від FPV-дронів з радіусом дії понад 300 метрів. В залежності від протоколів або каналів діапазонів працювання. Я так розумію, що можна і більше. Можна і більше. Але є певні потреби, тому що окрім ворожих дронів, летають ще наші дрони. Дрони розвідки наші, які коригують в полі бою, то треба, щоб наших дронів не пригнічувати. Добре, на яку максимум відстань от окопні РЕП може працювати він? Ну, якщо ми кажемо про купольного
типу, то це близько там до 800 метрів залежності. Ну, знов таки, тут треба розуміти, що від потужності випромінювання треба ще й захищати людей, які сидять в окопі. Тому якщо ми кажемо про купольний захист, то він більше підходить на техніку за рахунок того, що створюється екран для безпосередньо для екіпажу. Якщо казати про захист безпосередньо в окопі або на відкритому просторі, то тут треба використовувати антенну направленої дії, щоб унебезпечити безпосередньо знов таки особовий склад. І тоді ми можемо казати вже про відстані 1,5-3 кілометри в залежності від знов таки каналів керування. Угу. Умовно кажучи, цей окопний реп, це пігулка від всіх дронів чи ні? Чи це від конкретних частот залежить? Тобто росіяни можуть їх якось обходити? Ну, наразі використовуються стандартні діапазони частот. І насправді те, що пропонуємо в якості окопних рішень для захисту особового складу, то це протидія проти тих діапазонів, які вже існують. Щодо подальших, так би мовити, розвідків, то тут треба розуміти, що діапазони будуть змінюватися, діапазони будуть розширюватися, і так зване ППРЧ, коли змінюється безпосередньо дроном під час польоту канали керування, частоти керування, воно буде збільше. І тому треба буде перегнічувати більший діапазон. Або виявляти безпосередньо сам канал керування і його пригнічувати. І тут збільшуються розміри. Якщо казати про технологічність зараз, то це у нас, я би сказав, що наразі це суетативне рішення, але ми закладаємо фундамент під майбутнє, можливе, такі більш цікаве напрацювання, які нам дозволять дивувати ворога, а так само й дивувати інших своїми можливостями наших розробок. Я вам цього і бажаю, щоб ворог ще більше дивувався. Дякую вам за те, що завітали. Дякую. Пояснили доступною мовою, як працюють РЕБи, як працюють морські дрони. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, був гостем нашої студії.